Коли говорять про бізнес в Європейському Союзі, зазвичай згадують Естонію, Польщу, іноді Кіпр. Але всі чому забувають про Румунію? І таке відчуття, що вона десь там в куточку сидить і думає, мені є чим вас здивувати. Мене звати Анастасія, ви на каналі WooBorders, де ми говоримо про бізнес, маркетинг та податки. Погнали! Румунія – одна з найбільш недооцінених країн Європейського Союзу, хоча вона доволі практична та легка для ведення бізнесу. Низькі податкові рейти, помірні витрати на операційну діяльність, легка та дешева бухгалтерія. Все це про Румунію. В цьому відео ми розберемо, як на практиці виглядає процес реєстрації компанії в Румунії, які податки потрібно сплачувати бізнесу не на папері, а в реальності, і як ведеться бухгалтерський облік для румунських компаній і яка його вартість. Що ми знаємо про Румунію? Те, що в Румунії дуже гарні гори, колись в Румунії жив граф Дракула, ну і те, що Румунія дуже близька до України. Насправді, фішкою Румунії є її географічне положення. Фактично, вона є природним мостом між східною частиною Європи і західною частиною Європи, що робить її класним логістичним і транспортним хабом. Підприємці, які вже ведуть бізнес в Румунії або тільки планують його заснувати, отримують безліч переваг від цієї юрисдикції. По-перше, це доступ до ринку вільної торгівлі в Європейському Союзі, можливість напряму працювати з європейськими контрагентами та клієнтами. І по-третє, це дуже класний і серйозний презенс для майбутнього відкриття рахунку в Європейському банку та співпраці з міжнародними партнерами. Також варто згадати про ринок праці в Румунії, який є більш гнучким та дешевим в порівнянні із країнами Західної Європи. Якщо ви підприємець і плануєте відкривати компанію в Румунії, то, скоріше за все, перед вами постане питання найму співробітників безпосередньо в цій країні. Зарплати в Румунії нижче, ніж, наприклад, Франції та Німеччині. Вартість на оренду офіса також буде дешевше. Ну і по-третє, в Румунії дуже велика кількість якісних і висококваліфікованих кадрів, особливо із IT і технічного сектору. З кожним роком в Румунії зростає кількість IT-спеціалістів та IT-компаній. Українські підприємці також релокують свій бізнес до Румунії, а держава робить все для зростання кількості IT-кластерів та IT-хабів. Тобто фактично Румунія може стати маленьким IT-хабом у Східній Європі. А тепер найцікавіше і в той же час найскладніше – це оподаткування бізнесу в Румунії. Ми почнемо з корпоративного податку, який складає 16%. В порівнянні в інших країнах Європейського Союзу, таких як Польща – 19%, Естонія – 22%, Чехія – 21%, цей податок виглядає дуже приємним на папері і в реальності. Але справжня фішка Румунії – це режим мікропідприємства, де бізнес не сплачує податок на прибуток, але сплачує податок від усього доходу без урахування витрат. Далі ми розберемо його на практичному кейсі і побачимо, як працює режим мікропідприємства, тому, будь ласка, зверніть увагу на екран. Наприклад, якщо оборот компанії до 60 тисяч євро, то податок становить лише 1% від обороту. Якщо ж оборот компанії до 100 тисяч євро, то в цьому випадку оподаткування буде складати 3% від обороту. Тобто ви не рахуєте ночами амортизаційні витрати, доходи, якісь додаткові податки, а сплачуєте фіксовану ставку і спите собі спокійно. Такий режим мікропідприємства ідеально підходить для IT, консалтингу, маркетинг та дизайнерських агентств та, в принципі, для будь-якого високомаржинального бізнесу, якого цікавить спокійне і легке ведення бізнесу, а не складні податкові схеми. Саме тому підприємці дивляться на Румунію не як на екзотику, а як на легкий та практичний варіант для старту ведення свого бізнесу. Отже, про корпоративний податок ми вже поговорили, з'ясували, що таке режим мікропідприємства і для кого він буде корисним. А тепер питання, де мої гроші, Карл? Що буде, коли я, як підприємець, захочу вивести дивіденди зі своєї компанії? Дивіденди в Румунії для нерезидентів сплачуються за чисту та прозору ставку в 10%. Однак з 1 січня 2026 року плануються певні зміни і цей податок може збільшитися до 16%.
Але у вас може виникнути логічне питання: чи маю я, як резидент України, сплачувати якісь додаткові податки, виводячи кошти з румунської компанії? Чи працює Конвенція про уникнення подвійного оподаткування між Україною та Румунією? Відповідь – так. Але є один певний нюанс, про який дуже часто забувають підприємці. Дійсно, якщо ви сплатили податок на дивіденди в Румунії, вам не потрібно буде повторно його сплачувати в Україні. Однак Конвенція про уникнення подвійного оподаткування не покриває додаткові соціальні податки в країні вашого резидентства, а отже, вам, як резиденту України, доведеться додатково сплатити військовий збір безпосередньо в Україні. Тому до податкового планування ми радимо долучати профільних спеціалістів, які допоможуть вам розібратися, як уникнути подвійного оподаткування, які податки ви маєте сплачувати в країні вашого резидентства, а які ні. З ПДВ в Румунії все передбачено без додаткових конструкцій. Стандартна ставка 21%. Обов'язок реєстрації ПДВ номера настає тільки тоді, коли оборот вашої компанії за рік перевищує 300 тисяч леїв. Це приблизно 55 тисяч євро. Далі все працює за загальноєвропейськими правилами, тобто ви збираєте інвойси, працюєте з бухгалтером, подаєте звіти. Скоріше за все, якщо ви вже раніше працювали з ПДВ ЄС, ви знаєте цей механізм. Якщо ні, то очікуйте на нове відео про правила нарахування ПДВ в Європі або читайте статтю на нашому сайті. Отже, з ПДВ наче все дуже легко, але є один певний нюанс, про який дуже часто забувають підприємці і потім отримують штрафи. Це ПДВ-поріг. Якщо компанія перевищує допустимий поріг і стає платником ПДВ, то вона зобов'язана донарахувати ПДВ на авансові платежі, отримані раніше, за умови, якщо постачання послуги чи товару відбулося вже після дати реєстрації платником ПДВ. Тобто, якщо у вас був підписаний договір на надання послуги 1 квітня 2026 року, а 1 травня 2026 ви отримали статус компанії з ПДВ, але ви все ще надаєте послугу за договором від 1 квітня, то на суму, яку ви отримали за ці послуги, ви маєте зверху сплатити 21% ПДВ. Саме про цей момент забувають нові старі підприємці, які вийшли за поріг і реєструють ПДВ номер для компанії, і потім під час подання ПДВ-звітності вони бачать просто неймовірні суми, які їм потрібно додатково сплатити з врахуванням того кейсу, про який я щойно вам розповіла. Перейдемо до бухгалтерії та аудиту. Для стандартних ТОВ в Румунії немає обов'язкового аудиту. Щодо бухгалтерії, то її вартість залежить від трьох факторів. Перше – це кількість документів та інвойсів, наявність ПДВ номера компанії і вид діяльності, чим займається безпосередньо ваш бізнес. Середня вартість бухгалтерії може складати 200-300 євро на місяць, але все це індивідуально і зазвичай розраховується окремо із бухгалтером. Щодо бухгалтера, то з першого дня діяльності СРЛ в Румунії ви зобов'язані мати власного бухгалтера, адже вам доведеться подавати навіть нульові звіти. З податками та бухгалтерією ми розібралися, а тепер найцікавіше питання, як же нам відкрити компанію. В 90 випадках наші клієнти – це резиденти України, які безпосередньо зараз знаходяться в Україні і не мають можливості виїхати за кордон. В цьому випадку компанію можна зареєструвати віддалено, і все, що вам буде потрібно, це нотаріально завірені документи та договір оренди юридичної адреси в Румунії. Розмір статутного капіталу для румунської СРЛ складає 200 румунських леїв, це приблизно 40 євро. Статутний капітал вноситься одразу під час реєстрації компанії. У середньому вся процедура реєстрації компанії в Румунії займає 2-3 тижні. Все залежить від виду вашої діяльності, як швидко ви підготуєте, завірите у нотаріуса ваші документи, але загалом цей процес дуже прогнозований, тому ваш орієнтир – 2-3 тижні. Після того, як ви зареєстрували компанію, вам потрібно отримати податковий номер вашої компанії, але обов'язково не плутайте його із ПДВ-номером. Це дві різні речі. Після отримання податкового номеру компанії вам потрібно зареєструвати рахунок в одному з локальних банків Румунії. Для цього або директор, або адміністратор компанії має відвідати Бухарест і безпосередньо, будучи там вже фізично, відкрити той рахунок.
Після відкриття рахунку на наступний день ви вже можете функціонувати як повноцінна компанія, виставляти інвойси, працювати з контрагентами і підписувати договори. На цьому процес реєстрації завершується. Отже, Румунія – це не сіра схема і не компроміс. Це дуже лояльна та відкрита для бізнесу юрисдикція. Однак варто пам'ятати, що не так важливо, де саме ви реєструєте компанію, як правильно підібрана структура бізнесу та розраховане оподаткування. Наша команда з радістю надасть вам консультацію з питань податків в Румунії, реєстрації компанії та бухгалтерського супроводу. Якщо у вас залишилося питання, ви можете їх залишити в коментарях під цим відео, ми дуже оперативно надамо відповідь, або ж забронювати комплексну консультацію за посиланнями під цим відео. Я бажаю вам мирних прийдешніх свят, бережіть себе та слава Україні!